Тбілісі вирує тисячні акції протесту проти проросійської політики правлячої партії. Іскра спалахнула через виступ в парламенті російського депутата-комуніста. Чи докотиться справа до нової революції? Та революція в авіаперевезеннях. На світовому салоні у Ле-Бурже представлено перші пасажирські літаки на батарейках. Електролайнери, літаки безшумні та безпілотні. Нове майбутнє авіації? Та Порше Олега Ляшка. Чотирилапий лідер радикальної партії прийшов в офіс зі своїм собакою. Каже, в рамках акції «Візьми собаку на роботу», щоб не сумувала вдома. Цікаво, чи додасть Порш перед виборчих балів своєму господарю. Яскраві кадри і відповіді на непрості запитання сьогодні у 100 хвилинах з Оксаною Соколовою. А також найцікавіші факти тижня від Сергія Кудімова. Русський мір знову приніс кровопролиття в Грузію. В четвер в країні розгорівся потужний конфлікт. Мітинг і штурм парламенту. Поліція стріляла по людях гумовими кулями. А все почалося ось з цього інциденту. Грузинські опозиціонери поспішають до сесійної зали, бо у кріслі спікера сидить незваний гість. Російський депутат, член комуністичної партії Сергій Гаврілов, який підтримує і російську агресію, і окупацію грузинських земель. Він учасник засідання Міжпарламентської асамблеї православ'я. Але хто йому дозволив займати місце лідера грузинського парламенту? Потім скажуть, це помилка протоколу, але вже ніхто нічого не чує. Обурення миттєво наростає, опозиція звинувачує правлячу партію у проросійській політиці. В ніч на п'ятницю на вулицях Тбілісі збираються до 10 тисяч людей і йдуть на штурм парламенту. Поліція пускає газ і стріляє, кулі хоч гумові, але поранених сотні. І покотилося. Грузини не ті, хто так просто заспокоїться. Президент Саломе Зурабішвілі звинувачує Москву у розгойдуванні ситуації. Усі подробиці в Артема Кулі. Кривавий розгін протесту в Тбілісі. Друзі, ні одному із правителів не простила розгон. Чому поліція прицільно стріляла в людей гумовими кулями? Там вполне можливо присутствували і російські спецслужби. Депутат Держдуми у кріслі спікера парламенту Грузії. Помилка протоколу чи провокація? Однозначно согласовано з грузинськими властями. Та чи можливі нова грузинська революція та зміна влади? Газ, водомети, акустичні гармати та гумові кулі. Багатотисячний натовп проти поліції під стінами парламенту Грузії. Вночі на місце стягують спецназ та бронетехніку. Починається кривава бійня. Фотокореспондент Гурам Мурадов працював в епіцентрі події. Саме по ньому поліцейські випустили першу чергу гумових куль, коли він стояв до них спиною. Це було дуже несподівано. У мене 11 ранень. На спині і одне ранення на руці. Очевидці переконують, поліція відкрила вогонь без попередження. Ось видно, як чоловік мирно підходить до кордону із копами і отримує гумову кулю в голову. Це пряме порушення конвенції ООН. Не було соблюдено ні одного закону в використанні резинових кулей і використанні слізоточивого газу. Двом активістам та журналістці після потрапляння куль довелося видаляти очі. Одна людина досі у комі. Понад сотню поранених доставлено у лікарні. 240 постраждалих, серед яких 80 поліцейських та 31 журналіст. Стріляли, вочевидь, без розбору, а інколи навіть навмисно. На цьому відео видно, як поліцейський цілить прямо в оператора, та його вчасно зупиняє колега. Натомість у поліцейських силоміць виривали щити та шоломи, які потім складали як трофеї. Я тільки почитав, десь 20 чи 30 щитів вони взяли. Укрывались этими щитами, так делали черепашку, как это древние римляне. Журналіст Давид Цагарелі всю ніч працював під парламентом. Кулі його оминули, але репортер надихався сльозогінним газом. 8 утра вони навіть перевернули машину поліцейську, розбили її. Протест спалахнув після скандалу у грузинському парламенті за участі російської делегації Міжпарламентської асамблеї православ'я. Голова асамблеї та депутат Держдуми, комуніст Сергій Гаврилов сівся у крісла спікера і звернувся до присутніх як господар. Російською мовою. Ми всі як-то оскорблені, розумієте? Країна, яка окупувала частину твоєї
земли, да, 20% земли, ее представитель сидит в кресле председателя парламента Грузии. Это очень неприятно, это возмутительно просто. Більше того, Гаврилов підтримав агресію Кремля в Абхазії та Південній Осетії і начебто брав участь у війні Росії проти Грузії у 2008 році. Щоправда, сам він це спростовує. Щойно Гаврилов починає говорити, посол України у Грузії Ігор Довгов демонстративно лишає залу. А розлючені грузинські опозиціонери навпаки вриваються всередину. Де Гаврилов? Де цей окупант? Де він? Хто посмів привезти окупанта? Гаврилова зі скандалом виганяють із президії, а опозиційний парламентар Аркадій Бобохідзе відверто не стримує емоцій до російської делегації. В оточенні охорони росіяни залишають залу та влаштовують сутичку із керівником делегації України Віктором Єленським. Коли він звинуватив Росію у використанні православ'я для окупації частини Грузії та України, почалася штовханина. Вони використовують от цей православний річак проти державності України. Так же відбувається це в Грузії. Говорять о православному мірі. Чому? Тому що вони просто хочуть окупировать все наши территории. Они хотят воссоздать Советский Союз. Того ж вечора російська делегація спішно вилітає з Тбілісі. Провладна партія «Грузинська мрія» намагається все пояснити помилкою протоколу. Сам Гаврилов каже, що крісло спікера йому запропонували зайняти представники Грузії. Але скандал вже не зупинити. А якщо б його посадили б, там, не знаю, на унітаз, він би вів би оттуда? Надо понимать, надо давать себе отчет, ситуацию, историю. Тем более господин Гаврилов, если правда уроженец Грузии, он должен лучше всех знать на самом деле, насколько это болезненно могло быть. Як в опозиції, так і у владі не виключають, що це була спланована провокація, щоб розхитати ситуацію у Грузії. У цьому переконаний і учасник війни в Абхазії, який нині воює за Україну на Донбасі, Мамука Мамулашвілі. Я прямо вам говорю о деталях, які неізвісні широко на публіці. Российские спецслужбы очень хорошо работают в Грузии и очень хорошо работают в пару с грузинскими. То есть они спровоцировали целую массу людей на то, чтобы произошла дестабилизация, так оно и случилось. Президент Грузии Саломе Зурабішвілі перервала свій візит до Білорусі і терміново повернулася у Тбілісі і звинуватила у протистоянні Москву. Росія – наш ворог і окупант. Керована нею п'ята колона, можливо, сьогодні може бути більш небезпечною, ніж відкрита агресія. Розкол країни і суспільства – внутрішні протистояння нікому не йдуть на руку, крім Росії. Але чи не спроба це владної партії зіграти на протестних настроях? Саме з такими антиросійськими та антипутінськими гаслами вийшли на площу під парламент мітингарі. Араури партія! Араури! Я не завидую нынешним властям Грузии, потому что они долго гордились тем, что они власть, у которой нету крови на руках. От тепер вони власть, у якої є кров на руках. У Росії події у Тбілісі очікувано назвали проявами русофобії. Путін своїм наказом заборонив з 8 липня літати до Грузії російським авіакомпаніям. А турфірмам рекомендували не продавати путівки до Кавказької країни. У Тбілісі в суботу під час інтерв'ю з власниками турфірми активісти напали на російських журналістів пропагандистського телеканалу, викрикуючи національні гасла. Наступного після кривавих подій дня у відставку пішов спікер грузинського парламенту Кобахідзе. Але протестувальників це не зупинило. Вони знову зібралися під парламентом. Під слоганом «Бачу все і одним оком», аби нагадати про тих, хто втратив очі під час попередньої акції. Мітингарі вимагають відставки міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки і проведення дочасних виборів. І поки їх вимоги не виконують, розходитись не збираються. Грузія ні одному із правителів не простила розгони. Вона не простила це ні Шеварднадзе когда-то, вона не простила це ні Саакашвілі. Вони навіть не простили це Совєтському Союзу. І все ж, чи переростуть протести у нову грузинську революцію та наскільки ймовірно повторення у Тбілісі вірменського сценарію, жоден експерт не може дати достеменної відповіді. Артем Куля, «Факти тижня».